У студії Вікторія Ковцун, вітаю. Про штурмове попередження інформують управління з питань цивільного захисту облдержадміністрації. 5 та 6 червня по області очікують місцями сильний дощ, грозу, град, шквалисте посилення вітру до 15-20 метрів в секунду. Жителі Косівського та Надвірнянського району продовжують блокувати дорогу Львів-Мукачево. Вимоги протестувальників не змінилися, ремонт відрізку дороги. Делятин, Яблунів. Вчора ввечері ми поспілкувалися зі співорганізатором протесту Миколою Мединським. Він розповів, що люди втомлені, проте не здаються. За його словами, на акції тоді перебувало близько 300 людей. Усі чекають на реакцію влади. Дорога перекрита вже протягом 3 годин. Першій годині відкривається на 20 хвилин. Люди виставляють вимогу губернатора приїхати до людей, щоб обговорити питання вирішення проблеми з дорогою. Людей, буквальників, є багато, блоку машин, котрі не проїхали фактично мінімум. Є до цього, до кольця, та Коломиї їхати, дві перед Делятином. І за тим кольцом там декілька машин. Тобто, якщо ті дні, наприклад, там бували 40 на 20, то розгрузалися природним шляхом, то на даний момент машини біля Франківська, говорять люди, що спрямували на Коломию, десь на тобто на інші траси. Так само частково спрямовують тут на Коломию. Тобто на даний момент намагаються взяти акцію уваги, тобто по максимуму розгрузити, щоб не привертати увагу до як такої. Звернення голови облдержадміністрації щодо ситуації з блокуванням дороги в Делятині опублікували 4 червня на сайті обласної державної адміністрації. У ньому сказано, цитую: «Події останніх днів засвідчують початок передвиборчої кампанії. Політичні амбіції і меркантильні інтереси виходять на перше місце. Втрачаються здоровий глузд і порозуміння. Стаємо свідками того, як замість вирішення питань вивіреним шляхом перемовин, дискусій і спільних напрацювань проявляються способи чинити тиск. Звучить мова ультиматумів та створюється нездорова ситуація. Коли окремі члени громад кількох населених пунктів вимагають вирішення своїх проблем за рахунок інтересів інших громад Прикарпаття». У зверненні також є заклик до протестувальників об'єднатися з метою відкинути категоричність і тиск, щоб спільно вирішити проблему. Рафтер, організатор фестивалю «Черемушфест» Андрій Мельничук вчора провів прес-тур для журналістів з Івано-Франківська до села Бистрець Верховинського району, де розпочали берегоукріплення на річці Чорний Черемуш. На думку Андрія Мельничука, такі роботи можуть нашкодити річці. Серед учасників прес-туру була і наша колега Мар'яна Басалига. Андрій Мельничук декілька років займається тут рафтингом. Чоловік розповідає, коли побачив техніку, занепокоївся, оскільки річка має статус охоронної зони. А такі роботи загрожують знищенням порогів. Ми почали спостерігати техніку, яка постійно їздить, починає змінювати русло. Зараз ці роботи знаходяться в найбільш активній фазі. Ми знаходимося на ділянці, яка донедавна була одною з найцікавіших для туризму. І той турист, який приїжджає для того, щоб побачити первозданні, нечіпані людьми пороги, зараз він бачить купу будівельного сміття. Берегоукріплення те саме, це є добре. Ми також їздимо по цій дорозі. На нашу думку, виглядає, що якщо треба зробити ширшу дорогу, мабуть, можна залізти в схил, а не в ріку. Роботи з берегоукріплення веде підприємство ПМК-77. Скажіть, будь ласка, ви проводили оцінку впливу на довкілля? Це обов'язково, але це не я роблю, а робить проектна організація. Тут є ОВНС обов'язково. Ну це не моя, я виконроб. Прошу. Оцінка впливу на навколишнє середовище. Проект пройшов експертизу. Тобто я працюю по законному проекту. Я не можу просто так. Є декларація на початок робіт, правда, вона в організації. Є результати експертизи проекту. Це все погоджено. На місці Андрій Мельничук зателефонував до сільського голови Бистриця, щоб дізнатися, чи були громадські слухання з цього приводу. У нас інформації не було повіщено, а громадські слухання були у нас у березні. Перший раз були у районі, вроді у нас було 30 березня, а в районі вроді 24 чи що, то десь того такого. У нас пізніше трошки був. Наразі на цій ділянці відвели воду для доступу до берегів. Проте рафтери надалі мають можливість сплавлятися тут. За словами виконроба, після закінчення робіт, а це близько 2 тижнів, воду пустять назад. Мар'яна Басалига, Андрій Шустикевич, ЮА «Карпати».
Закарпатський спортсмен Михайло Гаврилюк переміг на чемпіонаті України з легкої атлетики серед юніорів, який відбувся у Луцьку. Хлопець – вихованець обласної дитячо-юнацької спортивної школи. Перемогу здобув у своїй дисципліні – метанні молота. А франківець Тарас Шинкар – кандидат у майстри спорту України, посів друге місце в бігу на 400 метрів. Всього нашу область представили 12 спортсменів. У командному заліку наша збірна посіла 14 місце із 24 команд. Переможцями стали спортсмени Харківщини, другі – волинські легкоатлети, а треті – дніпропетровці. Наразі це всі новини на цю годину. У студії працювала Вікторія Ковцун. Передаю слово своїм колегам Наталії Цепліцькій та Олексію Либіку. Випуск новин в прямому ефірі вийде о 8:00. Хай щастить!